Компанія John Deere випускає лише надійну та перевірену часом техніку. Тракторист чи комбайнер відчуває себе комфортно, працюючи на полі ось у таких сучасних машинах. Кожен аграрій може обирати собі найкраще для свого господарства. Сучасну сільськогосподарську техніку представила компанія «Агрістар» сільгоспвиробникам у День поля. Оглянули її на фермерському господарстві «Грига». Сьогодні ми представили досить великий спектр техніки самохідної, починаючи від тракторів з потужністю 100 кінських сил і закінчуючи флагманами нашими 300-сильними машинами, а також ряд причіпної техніки від John Deere та Weatherstad. На виставковому полі зерновий роторний комбайн серії S від John Deere. Це унікальна машина, популярна на полях Полтавщини. Потужність двигуна комбайну до 400 кінських сил. Сучасна система оснащення комбайну дозволяє збирати врожай з високою продуктивністю. За день він може змолотити зерно на площі понад 50 гектарів. Ця машина використовується досить потужно як на зерновій групі ячмінь, пшениця, так і на більш пізніх культурах кукурудза, соняшник, соя. Тому машина досить популярна. Ми її на сьогоднішній день показуємо в агрегатуванні з жатками герінгов, соняшниковою та кукурудзною, бо, як то кажуть, зараз саме сезон. На цьому комбайні комбайнер почуває себе комфортно і працює на результат. John Deere кожного року внедряє інноваційні системи, які допомагають комбайнерові в роботі. Це спрощення керування комбайном, спрощення слідкування за урожайністю, гарний вид на те, що ти робиш, благодаря такої здорової камері. По суті, комбайнер, коли в кінці робочого дня виходить і каже, то я в комбайні John Deere устаю менше, ніж в іншому комбайні. Головним досягненням компанії «Агрістар», яка представила аграріям техніку John Deere, є плідна співпраця з сільгоспвиробниками. Адже продуктивність роботи у поєднанні з ефективністю дає високий результат. Якщо взяти всіх наших клієнтів, в яких є техніка наша, то я вважаю, що це буде десь за 200 тисяч гектар. Це врожай, який був зібраний і який наша техніка ще збере. Наша філія обслуговує 15 районів Полтавської області, і я думаю, що це, якщо брати і малі господарства, це то більше 500 господарств. На Полтавщині компанія «Агрістар» має два представництва – у Полтаві та Лубнах, які обслуговують техніку. Найближчим часом плануємо будувати нові сервісні центри, тому що вже ті масштаби, які є у нас на сьогодні, вони вже нас не влаштовують. Ми маємо біля 20 сервісних інженерів, які безпосередньо у Полтавській області, які забезпечені сервісними автомобілями, інструментом. Зараз компанія «Агрістар» на теренах Полтавщини має парк техніки, у складі якої близько 600 самохідних одиниць від John Deere. З часом він буде збільшуватися.